Бейонсе і Джей-Зі шокували громадськість. Днями знамените подружжя відвідало баскетбольний матч. Однак у представників ЗМІ виникли сумніви, чи змогли Бейонсе і Джей-Зі повною мірою насолодитися улюбленим видом спорту. 32-річна популярна співачка продемонструвала відсутність величезного діаманта на підмізинному пальці. Сам Джей-Зі також з'явився без обручки. Крім цього, папараці помітили, що у Бейонсе зникло татуювання, яке вона робила на знак кохання до чоловіка. Замість римської цифри 4, яка є символічною у житті Квін Бі, залишився невеликий шрам. Журналісти припустили, що саме через рану після лазерного видалення татуювання Бейонсе могла зняти каблучку. Проте не виключено, що стосунки репера і R&B-співачки дали тріщину. За деякими припущеннями, незлагоду могла спричинити нещодавня бійка сестри Бейонсе із Джеймзі, адже Квін Бі була очевидцем конфлікту Соланж Ноулс із її чоловіком. Поп-конвейер стежитиме за розвитком стосунків зіркової пари.